Як у вас вітаються? Я з Західної України, вона сказала, слава Ісусу Христу, у вас як кажуть? І так само, так кажуть. Заходьте, будь ласка, ми вас дуже чекали. Це автомашина ВАЗ-2101. У мене колись така машина у тата була, тільки ВАЗ-2101. Тут 1200 кубиків, а у мене було 1300. Папанчик, скільки вона росте? Да десь місяців 8-9. І до їх скільки кілограм вона? Ну, десь 80 буде. 60. 80 це таке не худе. Ага. Привіт, Петр. Байкал. Як тебе звати, а? Байкал. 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 Добрий день. У вас є корова, у вас є свиня, у вас є, але таких є дуже мало. Тому я у вас що хочу вселити? Дуже непростий шлях. За один день це не робиться. Звісно. Свиня, ви мені казали, 8 місяців росте. Правда? Мінімум. Рік. Мінімум. Одна свиня, така маленька свинка. А маленька, так. Да. Вона рік мусить рости. Да, а тут ціла країна. Да. Але вона так і виростає. І так само, ну як ти за щось берешся робити, ти начебто починаєш будувати хату, дивишся, йолки-палки, як це збудувати? А ти поставив фундамент, а там вже дивишся стіни, а там вже накрив, а там то, вже і забудував. Якщо ми будемо знати, що ми робимо, от як ми знаємо, що треба побудувати хату, то ми маємо знати, яка це хата. Дуже вам дякую. Добре? Все, дякую, до побачення. До побачення. До нас, ви знаєте, депутат ніколи ще не з'являвся, в селі депутати не були, зімою народ наш не спілкувався. Ну, а тут зібралися прості люди, проста громада. І, ну, просто було спілкуватись просто. Він дуже, дуже грамотний, звісно, дай Бог, щоб він допомагав усім, так як він каже, що можна ще щось зробити з нашою Україною. Так, якщо зможуть, так хай допомагають нам. Приятний такий мужчина. От ми поспілкувалися так і з ним добре. Ми взагалі. Проста людина, дуже-дуже проста людина, відкрита людина. Ну і може спілкуватися із такими простими людьми, як у селі. Він розуміє нас і його дуже-дуже просто зрозуміти. Як політик, дуже добра людина і розумна.